будемо вручати дипломи спеціаліста лікарям-стоматологам, провізорам та дипломи магістра спеціальності «Сестринська справа». Шановні випускники, відмінні усе ваше життя – це служіння людям. Шановні випускники, ви знаєте, сьогодні буде багато лунати теплих, гарних слів на вашу адресу. Я, як голова обласної державної адміністрації, теж хочу побажати вам, щоб ви через все життя пронесли теплу згадку про вашу альма-матір, про ваших викладачів. Я бажаю вам щастя, здоров'я, успіху. Ну і саме головне – це вдячних клієнтів. Нехай вам щастить! На підставі закону України про вищу освіту, відповідно до положення про організацію навчального процесу у вищих навчальних закладах, наказано присвоїти кваліфікації науковий співробітник та видати диплом магістра з відзнакою за спеціальністю «Сестринська справа» таким випускникам. Я радий бути присутній тут на святі урочистого вручення дипломів випускникам Буковинського медичного університету. Сьогодні ви отримуєте дипломи і підете стежиною дорослого життя. Ви обрали важливу, а в той же час нелегку професію. Вашим покликанням стало найцінніше, що є у людини, її життя та здоров'я. Ніколи не відступайте перед труднощами. Творчого натхнення вам, щастя в особистому житті і в добрий путь вам. Я би хотів нагородити від міської ради, від виконавчого комітету міської ради з почесною грамотою за багаторічну сумлінну працю, високі особисті досягнення професійної діяльності Головко Валентини Миколаївни. Гідний колектив медиків Буковини, цей колектив завжди славився. І велика заслуга в цьому Буковинського державного медичного колись інституту, зараз університету, тому що насправді отримали хорошу підготовку. Проте для того, щоб стати гідним лікарем, треба ще багато працювати. Я впевнений, що старші ваші колеги сьогодні вже починають бути колегами. Вони допоможуть вам в успіхі, в самореалізації і задоволені від праці медика. Дякую за увагу. Закінчивши Буковинський державний медичний університет, вірно покляніться служінню медицини. Для зачитання та прийняття клятви лікаря відповідно до указу президента України номер 349 від 15 червня 1992 року клятви Флоренс Найтінгел запрошується. Випускники і відмінники навчання. Я зроблю все, що в моїх силах, щоб підтримувати рівень моєї професії. Я буду зберігати в таємниці всю особисту інформацію, яка опиниться у моєму розпорядженні під час роботи з пацієнтами та їх родичами. Клянусь! Зберігати лікарську таємницю, не використовувати її на шкоду людини. Клянусь! Додержувати правил професійної етики, не приховувати правди, якщо це не зашкодить хворому. Клянусь! Вірність цій клятві присягаю пронести через усе своє життя. Клянусь! Клянусь! Буковинському державному медичному університеті відбуваються урочистості з нагоди ювілейного 65-го випуску лікарів. Окрім лікарів загальної практики, ми сьогодні вперше випускаємо лікарів-стоматологів, ми вперше випускаємо провізорів і в перший випуск магістрів за спеціальністю «Сестринська справа». Я хочу відзначити високий рівень
сьогоднішнього професорсько-викладацького складу Буковинського державного медичного університету, які забезпечують якісне навчання і відповідний високий рівень професіоналізму наших випускників. Словами вдячності звертаюся до батьків наших випускників за те, що вони довірили саме нашому навчальному закладу навчання і виховання їхніх дітей. І словами привітання звертаюся до самих випускників, бажаю їм щасливої професійної дороги, бажаю їм професійного удосконалення, росту. Ми будемо радіти з їхніх перемог. Більшість наших випускників Буковинського державного медичного університету – це є студенти, які протягом не тільки цього навчання, а й після навчання займаються активно науковою роботою. Найкращі студенти, які закінчують цього року Буковинський державний медичний університет, запрошені на роботу в якості старших лаборантів, наукових співробітників. Хотілося б відмітити, що дякуючи нашому науковому потенціалу, більшість студентів приймають участь не тільки в конференціях і роблять наукову роботу у нас в університеті, а також співпрацюють з науковими закладами як в Україні, так і за кордоном. I myself, Dr. Khaled Mohammed Musa, I wish everybody the best. I wish my groupmates, my batchmates, the batch of 2011, the best of luck in their future life. I wish them to be successful doctors, and I really miss everybody, and I'll miss Ukraine. My name is Mohammed Musa, and I would like to congratulate my batchmates 2005-2011. I'd like to wish them every love, happiness, and joy, and be a future doctors, good doctors, and well-performing doctors in every field. Anywhere they go.